Повернемося до обговорення дуже важливої теми, яка зараз хвилює кожного українця, а саме про енергетичну ситуацію в Україні. І, власне, маємо можливість обговорити цю ситуацію з Германом Глущенком, міністром енергетики України. Він зараз долучається до нашого ефіру. Пане міністре, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Пане Германе, обстрілами критичної інфраструктури росіяни намагаються спровокувати у нас енергетичну кризу. Наскільки зараз складна ситуація? Дивіться, ну насправді ситуація складна, і те, що дійсно, те, що відбувається з 10 жовтня, це просто спрямоване намагання знищити енергосистему. Тому що ті обстріли відбуваються фактично кожен день, і ніч, і цілодобова, і ракети, і дрони, і артилерія. Тобто вони використовують фактично всі засоби ураження, які в них є, для того, щоб нанести максимальні шкоди нашої енергосистеми. Відповідно, наслідком тих масованих ударів є те, що ми змушені сьогодні обмежувати споживання електроенергії. І, безумовно, це дуже складна ситуація в системі. Але при цьому ключове, що хочу зазначити, що система на сьогодні функціонує стабільно навіть при умовах таких масованих ударів. А скажіть, наскільки от серйозні ушкодження спричинили росіяни наші енергосистеми? Чи можливо відновити це все? Ви знаєте, десь безумовно є, ну тобто вони різні, ці ушкодження, і ми, ну там цифри називалися, відсотки, так скажемо, да? Це там від 30 до 40 відсотків, якщо брати, це і по різним видам генерації, і перш за все по передачі, системам передачі електроенергії. Безумовно, вони різного ступеню, і там, де можливо, ми вже відновили, десь ми відновлюємо зараз, але, на жаль, безумовно, є і ушкодження, які потребують більш тривалого відновлення, тобто відновлення, яке буде займати там умовно місяць. А які ресурси потрібні для відновлення наших енергосистем, і чи достатньо цих ресурсів? Ну, безумовно, сьогодні мова йде про те, що ми використовуємо все, що у нас є в наявності. Тут треба зазначити, що на сьогодні у нас, тобто, де такий обмін між всіма областями, тобто ми дивимося, де є наявне, щоб швидко передати в ті регіони, де воно потрібно вже зараз, сьогодні. Відповідно, так само йде відповідні ресурси і допомога від наших партнерів. З країн Європейського Союзу, з Сполучених Штатів були передані. Ну, насправді, дуже багато, я можу довго перелічувати всі країни. Тому питання в тому, що, знову ж таки, що ті удари, вже ми бачимо, що вони повторюються, наприклад, по тих об'єктах, які ми вже відновили, наприклад, вони знову намагаються їх знищити. Пане міністре, я думаю, що зараз всіх українців, як от побутових споживачів, хвилює питання, от скільки триватимуть ці відключення і як допомагає от стабілізувати це все ситуацію? Знаєте, ну от зараз сказати там строк, які буде тривати відключення, знаєте, це якби мені могли сказати, коли росіяни зупиняться в тих варварських атаках по енергосистемі, то тоді можна безумовно визначити там якісь конкретні терміни. Удари відбуваються кожен день, відповідно, безумовно, ми намагаємося мінімізувати, перепідключати максимально швидко, але ну, це залежить, безумовно, від тих дій і тих ударів, які будуть в подальшу. Пане Германе, на початку тижня під час візиту Єврокомісарки з питань енергетики Кадрі Сімсон ви заявили про створення Міжнародної енергетичної консультативної ради при Міненерго. А які задачі цього нового об'єднання? Знаєте, дійсно, ми запустили таку координаційну раду. По факту це є платформа, яка буде координувати всю ту допомогу, яка нам потрібна для швидкого, найшвидшого відновлення енергосистем. І я дуже вдячний моїм колегам, міністрам, а мова йде про майже 17 країн, найбільше. Це не тільки Європейський Союз, і комісарка Кадрі Сімсон до цього якраз доєдналася, до запуску цієї платформи. Але це і Сполучені Штати, і Британія, і багато інших країн, які на сьогодні готові і хочуть допомагати Україні. Тому для того, щоб зробити таку координацію, ми зробили цю платформу при Міністерстві енергетики. Відповідним чином вже на ній будемо
погоджувати ту допомогу і ту координацію робити, яка нам потрібна для якнайшвидшого отримання необхідного обладнання. А можете зробити уточнення, от, власне, яку саме підтримку ми можемо отримати? Ну, дивіться, мова йде і конкретно про обладнання, тобто обладнання, яке є як товар, да, який вже виготовлений, яке ми можемо отримати. Крім цього, в кадрі Сімсон заснувала відповідний фонд, енергетичний фонд, його оперує Energy Community, і туди держави передають кошти на закупівлю такого обладнання. Тобто мова йде про різні види допомоги, насправді це як і обладнання як товар, так само і можливість закуповувати, тобто кошти на закупівлю необхідного обладнання. Пане міністр, після першого масованого обстрілу Україна зупинила, ми змушені були зупинити експорт електроенергії в Європу, а це, зокрема, давало нашим партнерам можливість зменшити газову залежність від Росії. А яка зараз ситуація на європейських ринках? Ну, насправді, дивіться, дійсно, на жаль, 11 жовтня, тобто 10-го був перший масований удар, і 11 жовтня ми змушені були повідомити наших партнерів про те, що ми закриваємо експорт електроенергії через те, що ця електроенергія нам потрібна в мережі всередині. На сьогодні, насправді, ціна в Європі впала, але ну, це будемо дивитися, наскільки це явище є тимчасовим, тому що ну, на сьогодні впала ціна не тільки електроенергії, ціна газу дуже суттєво впала в Європі. Відповідно, це і впливає на вартість електроенергії. Будемо дивитися, наскільки цей тренд буде зберігатися в подальшому, тому що тут мова якраз може йти вже про імпорт електроенергії, якщо в разі воно нам буде необхідно. А скажіть, чи залишиться? Ну, я так розумію, що зараз про експорт взагалі мова не йдеться, енергоресурсів, а взагалі, чи збережеться в майбутньому от попит на українські енергоносії? О, я в цьому впевнений на 200%, що це збережеться, і тому що насправді мікс, чистий мікс енергії у нас близько 70%, а навіть доходило і до 80%. Тому, безумовно, вся Європа зацікавлена в отриманні української електроенергії. І я абсолютно впевнений в тому, що ми всі разом пройдемо цю зиму, ми пройдемо цю енергетичну війну. Бо це дійсно фронт, це інший фронт, який відкритий росіянами давно. Але зараз на цьому фронті, так само, як у нас війна почалася в 2014 році, а велика війна зараз, так само у нас війна почалася на енергетичному фронті набагато раніше, а ось велика війна почалася з 10 жовтня на енергетичному фронті. Ми всі разом це пройдемо, ми переможемо і війні великій, і війні енергетичній. І після цього українська електроенергія буде постачатися до Європи, і Україна буде і є великою країною з точки зору енергетичного балансу європейських держав. Пане міністре, ми всі переконані, що обов'язково так буде. Дякую вам дуже за цю розмову і за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Це був Герман Галущенко, міністр енергетики України.